Дивіться у випуску. Затоплені будинки, змиті городи, відрізані від цивілізації села. Прикарпаття та Буковину накрила негода. Двоє людей загинули. Хворих на ковід у світі майже 8 мільйонів, але карантини далі послаблюють. Відкриває кордони Греція і частково Франція. На брухт не ріжуть, але проблем не бракує. Миколаївський суднобудівний завод «Океан», яке його майбутнє. Сесія онлайн. Чи важко складати іспити через інтернет і чи реально дистанційно оцінити знання студентів? Восьма 45. Факти починають новий інформаційний тиждень. Доброго ранку. Затоплені села, знищені городи, обірвані електродроти. Негода на Прикарпатті та Буковині на вихідних наробила чималого лиха. Злива була недовгою, та потоки з гір зносили все на своєму шляху. У деяких селах із суботи немає світла. На Буковині відрізаний від світу райцентр Путила. Тут через негоду загинуло двоє людей. На Косівщині, Верховинщині та Путильщині оголосили надзвичайну ситуацію. Репортаж наших регіональних колег. З неба лило з годину, а потім в одну мить прийшла вода потоками з гір. Востаннє людей так топило 2008-го. Десь там у горах у потоці загатило, і потім все за раз, 3-4 метри води за раз пішло, раптово. Одно туди, друге сюди, куди могла розійшлася і все. Щебінь брали в мішки, відгорожували, щоб не пішло сюди далі у подвір'я. Це від ранку, від 5 години ми робимо. Таку шкоду зробила не ріка, а маленькі потічки, що зносили все на своєму шляху. Жителі Росток рятували одне одного як могли. Орендованим екскаватором розчистили дорогу до річки, бо вода з гір нанесла тонни каміння на мули та цілі колоди. Це все у нас прийшло до хати з лісу. Я тут прийшла в ту хату у 60-му році, то я такої біди не бачила. Затопило не тільки подвір'я, позаливало криниці та городину. Люди на врожай вже не розраховують. Ягоди, ну тут бурак. Огірки, морква. Оце тут. Селяни з суботи без світла. Негода позносила електричні опори, пошкодила високовольтні лінії. Від ранку 4 бригади відновлюють електропостачання. 2,5 метри до 3 метрів. Потічок, який влітку пересихає, зробив вирву глибиною 3 метри та вимив 5 метрів берега місцевої річки. У Віталія вода забрала курник та позносила фруктові дерева. 5 лишив. А решту попнили, риба з'їла. Черешні я насадив, мені було 10 років, 35 років цим черешням. І це тепер от забрало. Тут і верби були насаджені, щоб було укріплено. У Ростоках залило половину села. У сільраді намагаються підрахувати шкоду від стихії. Сусідні села також підтопило. Володимир та Галина мешкають у Тюдові. Нині також сушать свої пожитки. Як почалася ливень, і ця вода як пішла у двор, і пів метра зразу у хаті вся вода вже була. Це отак води було у дворі. Підтоплення, завали, обриви. Те, що на Косівщині, Верховинщині та Путильщині сталося на вихідних, вже визнали надзвичайною ситуацією. Ця дорога буде закрита. Вона десь до центру буде відкритою, забезпечиться проїзд. Далі буде закрита. Там зійшло 2 гори. Величезні зійшли гори. Дорога пошкоджена там повністю. Там, я думаю, роботи буде мінімум 2 тижні. Затоплені будинки і дороги не тільки на Прикарпатті, а й на Буковині. Через раптове підвищення рівня води у Черемоші в селі Петраш змило дорогу. У Путильському районі через негоду загинуло 2 людей. Один з них – 17-річний хлопець. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Затопило і Одещину. У Вринійському районі через зливи масштабне підтоплення вулиць та обійсть. Катастрофічні наслідки у селах Нагірне, Лиманське, Котловина. Бурхливий потік розмив тут дороги. До цього область дуже постраждала від засухи. Через відсутність опадів тут знищено близько 90% озимих культур. У більшості районів дощ пройшов лише раз. Спортсменка, яка дістала тепловий удар під час ультрамарафону на Одещині, напередодні ввечері померла від інсульту. Дівчина 8 годин пролежала без свідомості під 40-градусним сонцем. Катерина Катющева була досвідченою бігункою. Про зникнення учасниці повідомили спортсмени, шукали дівчину 8 годин, залучили волонтерів та поліцію, знайшли пізно ввечері з допомогою сигналу мобільного зв'язку. Дівчина лежала біля водойми без тями. Катерину госпіталізували, її стан почав покращуватися, але в неділю стався інсульт. Нагадаю, про зникнення спортсменки стало відомо в суботу, 13 червня, під час забігу. Дівчина дістала тепловий удар, а потім ще й переохолодження. Катерині було 33 роки. За минулу добу в Україні виявили 648 нових хворих на коронавірус. Динаміка захворюваності не спадає. Хвороба забрала життя ще 9 людей. Водночас подолали вірус понад сотня українців. Як і раніше, найбільше хворих у Чернівецькій області. Її майже наздогнала столиця, потім йде Львівщина. Загалом наразі до другого етапу послаблення карантину не готові Київ і 10 областей України. На планеті хворих на коронавірус уже майже 8 мільйонів. Одужали більше половини, померли понад 435 тисяч. Найбільше заражень і смертей у США. Бразилія нині друга за кількістю смертей. На третьому місці за зараженнями залишається Росія. Там бракує місць у лікарнях. Про це заявила влада Санкт-Петербурга. Тим часом Єгипет готується, і з 1 липня відкрити аеропорти. Для туристів будуть доступні 3 курортні провінції. Червоне море, де розташована Хургада, Південне Синай із Шарм-ель-Шейхом і Дахабом та провінція Матрух на Середземному морі. В Європі також послаблення. Від сьогодні Греція відкривається для іноземних туристів. До Франції можуть в'їжджати громадяни ЄС. Президент Еммануель Макрон напередодні повідомив, країна пришвидшує вихід із карантину. Це не означає, що вірус пройшов і нам не потрібно бути обережними. Нам доведеться жити з цим ще тривалий час, дотримуючись соціальної дистанції. Літо 2020-го не буде схожим ні на одне інше, і ми маємо дослідити розвиток епідемії, щоб бути готовими, якщо вона знову набере силу. Сильний землетрус сколихнув східну турецьку провінцію Бінгіоль. Магнітуда становила 5,7 бала. Загинула одна людина, охоронець сторожової вежі, яку зруйнувала стихія. Ще 18 людей поранені. Збитки, завдані лихом, оцінюють. За минулу добу на Донбасі збройні формування Російської Федерації 15 разів порушили режим тиші. Один наш захисник поранений. Гаряче біля Луганського, Оріхового, Травневого, Хутора Вільний, Авдіївки, Кам'янки та Пісків. Ворог застосовував міномети калібру 120 мм, озброєння БМП, гранатомети і працювали снайпери. Наші захисники дали відсіч. За даними розвідки, одного окупанта було знищено. Знайшли гранату і вирішили її розібрати. На Одещині у селищі Дачне від вибуху боєприпасу постраждали 5 людей. 3 чоловіків знайшли у місцевому кар'єрі кілька гранат РГД-5, принесли додому і почали розбирати. Осколкові поранення рук та ніг дістали, крім винуватців вибуху, ще й дівчина та бабуся, які перебували на подвір'ї. 2 гранати нині у слідчих. Правоохоронці можуть відкрити кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Миколаївський суднобудівний завод «Океан» працює, але вже півроку з арештованим майном. Інформація про те, що підприємство ріжуть на брухт, не відповідає дійсності, проте проблем у заводу вистачає. За 10 років російський власник довів його до банкрутства. 2 роки тому, коли «Океан» викупив український бізнесмен, справи потроху почали налагоджуватися. Що тепер із заводом і яке його майбутнє, Олена Гарячева знає. Підприємство працює, його не ріжуть на брухт, заявили на суднобудівному заводі «Океан». Власник спростував інформацію про російських ЗМІ про знищення одного з українських лідерів кораблебудування. Судостроїтельний завод «Океан» ніхто не ріже, що завод розвивається, модернізується. Журналістам показали, як у велетенському цеху кипить робота. Метал ріжуть, зварюють, фарбують. На одній із ділянок – ковальський цех. Його перевели з іншого корпусу, тісного і незручного. Тут усі фрезерувальні станки, які нібито здали на брухт. Це все привезено з того достроєчного цеха. Тот достроєчний цех, він низька криша. Там всього лише 3-тонні крани. Здесь краны, смотрите, сколько кранов, они 20 тонн. Изготавливается секция, которая весом 30 тонн. В том цехе невозможно было сделать. Нині на підприємстві готуються до передачі замовнику Подільського мосту в Києві, добудовують суховантаж, закладений понад 10 років тому, а також ремонтують два іноземні кораблі. На цьому пароході була зроблена вставка 24 метра з нового нашого українського металу, зроблені повністю нові секції, сформований ще один трюм, поставлена переборка. Пароход відсюди має уйти в рейс. Заводу «Океан» майже 70 років. Ще на початку 2000-х у цехах одночасно будували 27 суден. Але за 10 років керування російський власник довів підприємство до банкрутства. Суднобудівники поїхали працювати за кордон. А з 2018-го, коли завод купив український бізнесмен, люди почали повертатись. Надоело кататися, охота вдома працювати. З 2006 року. За рік новий власник сплатив за російського олігарха 100 мільйонів гривень боргів перед працівниками. Але попередник влаштував диверсію в українському суднобудуванні. У січні цього року з підставною особою він влаштував судовий арешт майна заводу. Мы реально потеряли 5 контрактов. Письменные ответы были заказчиков о том, что, ребята, учитывая, что вы находитесь под санкциями, мы вынуждены приостановить любое продвижение по обсуждению контрактов, по обсуждению проекта. На зупинці лише 2 із 5 іноземних контрактів країна недоотримала 65 мільйонів гривень податків. Нині завод «Океан» виживає за рахунок виготовлення мостів і металевих конструкцій. Суднобудівники обурені, що не працюють у сприятливих ринкових умовах. Європейські верфі завантажені. У нас будувати кораблі дешевше, але поки це неможливо. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV. Поліція зафіксувала новий антирекорд порушення швидкості 12 разів за добу. Автомобіль рухався дорогами Києва. А рекордсменом доби став водій «Мерседеса», який їхав зі швидкістю 217 км за годину. Рекордні порушення зафіксували на трасі Київ-Харків-Довжанський, де дозволена швидкість 110 км. Тут водії розганялися вдвічі більше. Та варто додати, що за перші тижні роботи системи автофіксації кількість порушень знизилася вдвічі. Зменшилися черги на українсько-польському кордоні у пішому пункті пропуску Шигині. Про це повідомляють прикордонники. Вихідними пропускали 70 людей на годину, 3000 за добу. Через карантинні обмеження польська сторона проводить додаткові процедури. Людей пропускають повільно, чекати доводилося і по 10 годин. Тож наші прикордонники встановили намети, щоб було де перепочити. Сотні людей прийшли вшанувати пам'ять військових та екіпажу літака Іл-76. 6 років тому його збили російські війська в небі над Луганським аеропортом. На борту було 49 людей, бійці 25-ї десантної бригади та члени екіпажу. Ворог стріляв із ПЗРК. На панахиді у Дніпрі рідні, побратими загиблих та просто небайдужі поіменно згадали кожного військовослужбовця, а до стели поклали квіти. За цю трагедію досі ніхто не покараний. Винним у смерті військових суд назвав генерал-майора Віктора Назарова за наказ летіти до Луганська попри дані розвідки. За це загрожує 7 років тюрми. Назаров своєї провини не визнав. Нині справу розглядають в апеляційному суді. Цього тижня суд може винести остаточне рішення і поставити крапку у цій справі. Для мене то стала країна ворогом. І, ймовірно, в той день з цією звісткою про загибель хлопців я це остаточно для себе зрозумів. Шевченківський районний суд Києва сьогодні продовжить обрання запобіжного заходу активісту Сергію Стерненку. Чоловіка підозрюють в умисному вбивстві та незаконному володінні холодною зброєю. Йдеться про справу 2-річної давнини в Одесі. Пізно ввечері Стерненко разом із дівчиною йшов вулицею, як напали 2 чоловіків. Це був уже 3-й напад за кілька місяців. Стерненку почали завдавати травм, він намагався оборонятися і, захищаючись, смертельно поранив одного із нападників. Перший прокурор у справі відмовився підписувати Стерненку підозру через відсутність доказів. Іспити онлайн. У студентів почалася сесія. Цього року через карантин це стрес подвійний, тому що майже всі іспити через веб-камеру. Так складають екзамени лікарі, музиканти, математики і філологи. Щоправда, там, де необхідні практичні іспити, як то акторам чи, знову ж таки, лікарям, онлайном не обійдешся. Як складають цьогорічну сесію та чи реально оцінити знання студентів усіх спеціальностей по інтернету? Катерина Рудешко розкаже. Якщо ти в піжамі сидиш на лекції, а потім викладач просить, а включіть, будь ласка, камери, щоб ми зробили перекличку, і ти такий сидиш і думаєш, так, як то за 2 секунди передягнутися. Раніше таке годі було й уявити, та в час карантину це реалії українських студентів. Другокурсник Роман уже не в піжамі, а у святковому вбранні вперше готується до складання іспиту онлайн. Заходить на навчальну платформу та налаштовує зв'язок. Онлайн-спілкування, каже, має свої нюанси. Онлайн, коли ти з кимось говориш і тобі потрібен час на роздуми, от дуже оця тишина, вона трошки, давить на голову. Крім того, думаєш відповідь на питання, ти думаєш, щоб це збоку не виглядало так, ніби ти щось шукаєш. Поки Рома налаштовує мережу, на іншому кінці відеозв'язку вже чекає викладачка. Відео складання іспитів обов'язково записується, його вносять до навчальної бази, аби згодом не виникло непорозумінь з оцінюванням. Зазвичай іспити складаються з двох частин – тестів та усної відповіді. Можливості списати чи десь підглянути, каже викладачка, у студентів мінімальні. Коли я з ним вживу спілкуюся, таким чином, то я бачу, якщо в нього десь очі бігають, він десь опускається, кажу, так, дивитися на мене. Щодо проведення тестів, загалом я їм дала дуже малий ліміт часу. Якщо ж технарям онлайн-сесія наче й не проблема, то для студентів творчих спеціальностей неабиякий виклик. У столичній академії музики імені Глієра професори слухають гру музикантів на відеозаписі. Якщо ж потрібно оцінити ансамбль, студенти пишуть кожен свою партію окремо, а потім, як вміють, зводять в одне. З оркестром складніше. Проблема ще й у техніці. Звук не завжди гарно записаний, та й не у всіх удома є потрібний музичний інструмент. Розумієте, як гонки. У тебе, ти повинен їхати на якоїсь там Міцубісі спортивного чи Феррарі, а у тебе тільки Запорожець. Ти що б ти не робив, ти не вижмеш. Чимало головного болю і в майбутніх лікарів. Аби ті не шахраювали на іспиті, їм доведеться не просто розказувати теорію, а й розв'язувати ситуативні завдання, кейси. А от писати єдиний державний кваліфікаційний іспит, так званий крок, будуть з дистанцією, засобами індивідуального захисту у малих групах і виключно офлайн. У медицині неможливо все перевести на дистанційне навчання. І коли ми кажемо про дистанційне навчання у медиків, це саме теоретична складова. Коли йде мова про ті дисципліни, де має бути дослідження хворого, обстеження хворого, звичайно, ці цикли перенесені на осінній семестр. Скласти теорію дистанційно нині можна за допомогою сучасних технологій, але не практику. Фізики та хіміки цьогоріч будуть без лабораторних. Студенти-археологи найімовірніше не поїдуть на розкопки. Майбутні артисти позбавлені спектаклів, а скульптори – роботи в майстерні. Без літньої педагогічної практики залишилися і майбутні вчителі. Дитячі оздоровчі табори так і не відкрилися. Катерина Рудешко, Мирослава Прокопюк, Факти ICTV. Протести проти расизму тривають у світі. Напередодні вони пройшли не лише у Сполучених Штатах, звідки стартували, але й у Великій Британії, Німеччині, Новій Зеландії, Франції та Японії. В Америці акції набули нової сили після того, як в Атланті поліцейські застрелили темношкірого на ім'я Рейшард Брукс. Він заснув за кермом у черзі біля віконця видачі замовлень. На нього поскаржилися правоохоронцям. Виявилося, що чоловік п'яний. Він чинив опір поліцейським, відібрав у них електрошокер і намагався втекти. Правоохоронець вистрелив, коли Брукс націлив шокер на нього. Офіцери намагалися надати медичну допомогу пораненому, та пізніше він помер у лікарні. Протести, що спалахнули після цього, переросли у заворушення. Учасники акції підпалили ресторан швидкого харчування, біля якого Брукса застрелили. Я не вважаю, що це було справедливе застосування сили, і офіцер, який це скоїв, буде негайно звільнений. Очільниця поліції Атланти Еріка Шилдс, яка прослужила у департаменті 20 років, хоче, щоб Атланта була взірцем справжніх реформ, яких потребує вся країна. Вона негайно йде у відставку заради відновлення довіри, якої так потребує наша громада. Антирекорди порушників швидкісного режиму та рекорди температур, спека в Україні, карантинні послаблення та результати перших 2 тижнів роботи камер, відео та фотофіксації порушень ПДР. Огляд соцмереж. Далі у фактах. Усім привіт! Наступні кілька хвилин про найактуальніші тренди соцмереж минулого тижня. 3 місяці карантину даються взнаки. Чого епідемія нас точно навчила, так це цінувати прості речі та можливості, які приносять нам радість. Від дечого нам тимчасово довелося відмовитися, але певні послаблення поступово запроваджують. Зокрема, з 1 червня Укрзалізниця відновила рух потягів далекого та приміського сполучення. Однак дотримуватися дистанції у транспорті, зокрема у поїздах, виявилося не так просто. Це переповнена електричка Київ-Ніжин. Деякі користувачі дорікають пасажирам за легковажність, а інші захищають, мовляв, а як інакше людям дістатися на роботу. Можливо, профінансуєте всіх цих людей, а вони залишаться вдома? Чи, можливо, у вас є можливість відвести кожного з них на роботу з дотриманням всіх санітарних норм в умовах карантину? Причина в данной ситуации в организации движения 3 утром и 2 вечером электрички. Это нормально? Нет, чтоб каждые 30 минут утром и 45 днем. Вот тогда было бы нормально. З 1 червня в Україні запрацювали камери автофіксації порушень правил дорожнього руху. Усього за 2 тижні роботи вони зафіксували майже 8 тисяч випадків порушення швидкісного режиму. А штрафів любителі поганяти сплатили вже майже 1,5 мільйони гривень. Деякі розганяються до 170 та навіть 200 кілометрів за годину. Загалом українці позитивно оцінили встановлення камер на дорогах, а деякі зазначають, що хоча б на певних ділянках усі почали їздити повільніше. Більше камер, менше преступлений. Судячи із швидкостей, ми живемо в Німеччині, і прям всі серед автобанів швидкісних. Спекотне літо, яке настало несподівано, буквально за 1 день, встановило вже 2 температурні рекорди. 10 червня середньодобова температура була найвищою за 135 років, а ніч з 10 на 11 – найтеплішою за 140 років. Користувачі ділилися світлинами з відпочинку, хтось відкривав сезон купання, комусь дуже спекотно, а хтось нарешті нагрівся. Супер! Обожаю таку погоду. Це краще, ніж ноябрь, який ми пережили. Спека, випробування і для братів наших менших, особливо власників довгої шерсті. Але вони навіть у такій ситуації кумедні і змушують нас посміхнутися. А я бажаю вам здоров'я та приємного тижня. Побачимось!